Потягом до Карпат з Маріуполя можна буде дістатися вже цього року. З 12 грудня почне курсувати новий маршрут, який стане найдовшим в Україні. За словами керівника пасажирського напрямку «Укрзалізниці» Олександра Перцовського, в бік Ворохти з Маріуполя буде курсувати прямий склад. Його маршрут пролягатиме через Львів. Мы открываем прямое сообщение для 3 миллионов граждан, которые живут в агломерации Мариуполь-Запорожье-Днепр. Поезд Мариуполь-Рахов даст прямое сообщение для этого региона к горам непосредственно. Не до Івано-Франковска с пересадкой, а к горным курортам. Відомо, що час на шляху прямування до Маріуполя складатиме майже 27 годин. Назад – 27,5. Крім того, у 2022 році «Укрзалізниця» планує зменшити час проходження маріупольських поїздів, що прямують у всіх напрямках. Повідомляється, що раніше оптимізований рейс з Києва до Маріуполя вже сукупно заощадив 135 тисяч годин. Наступного року поїзд номер 84-83 при проходженні з Києва прискориться на 2 години та 13 хвилин, а з Маріуполя на 1 годину 24 хвилини. Поїзд номер 7069 Маріуполь-Львів в шляху на Західну Україну скоротить 39 хвилин, а на Східну – 51 хвилину. Склад номер 142-141 Маріуполь-Одеса у 2022 році прискориться на 28 хвилин, прямуючи з Маріуполя, і на 1 годину 3 хвилини – з Одеси. Найбільша економія часу у маріупольців і гостей міста буде на поїзді номер 7778, що курсує з Харкова – 3 години і 29 хвилин, а назад – 2 години і 5 хвилин. Варто зазначити, що цей склад увійшов в топ-5 в Україні, пасажири яких тепер будуть діставатися до пунктів призначення набагато швидше. Яна Савенкова, Маріупольська служба новин.